Ну, безперечно, це війна Пушкіна проти Шевченка. Я припускаю, що за цих обставин, після 24 лютого, і Геннадій Адольфович себе поводив би зовсім інакше. Зовсім новий тип офіцера, зовсім новий тип військового, який розуміє, якого є якісь цінності, знаєш, щось за душею, крім от, власне, табельної зброї і погоню. Час від часу потрібно робити, треба відступати в бік. Наскільки тобі було комфортно на камеру так пристрасно цілуватися? Так в мене ж досвід. Сергію Вікторовичу, вітаю вас на інтерв'ю «Українській правді». Та, привіт. Давай тільки відразу домовимося говорити на те, якщо можна. Ми тільки що домовились говорити на ти, тому, будь ласка, от ви свідки, що я говорю з Сергієм Жаданом на ти. Яке це відчуття, коли Валерій Залужний цитує твій вірш і перебуває поруч з тобою, тішиться як дитина? Яке це відчуття? Так, як Касянка зробила фрески. 8, 1 листопада, вона спить у чужій кімнаті в чужому ліжку. Ну, приємно, це тішить авторське его, тішить авторське самолюбство. Хоча, розумієш, потім ти думаєш, що насправді не так важливо, що він цитує саме твої вірші, як те, що він читає книжки і те, що він слухає музику. А він справді, наскільки я зрозумів, більш-менш орієнтується в тому, що відбувається. Це насправді це фантастичне відчуття того, що наш головком знає, що таке українська культура. Але теж така річ, ми ж спілкуємося з нашими офіцерами з 14-го року, з командирами добровольчих підрозділів, з командирами ЗСУ, з командирами інших структур. І там насправді дуже різні люди. І там є велика кількість цікавих офіцерів, це молоді офіцери, це люди, які не живуть радянськими армійськими якимись приписами, це люди, які вони сучасні, вони абсолютно модернові, на вулиці ти його побачиш. В цивільному ти не припустиш, що це генерал чи полковник. Тобто це, скоріше, на їхню користь свідчить, тому що в них немає цієї, знаєш, такої застиглості радянського військового, до якої ми звикли з фільмів, картин і спогадів свого дитинства. Я ще свого дитинства пам'ятаю цих радянських воєначальників. Зовсім новий тип офіцера, зовсім новий тип військового, який розуміє, якого є якісь цінності, знаєш, щось за душею, крім, власне, табельної зброї і погоню. Ти сказав про музику. Він собак так само слухає? Ну, з того, що я зрозумів, так, він слухає. Та. Ми говорили, там навіть чи запрошували його на якийсь концерт, але зрозуміло, що зараз трішки не до концертів. Я думаю, що у нього зараз інші є клопоти трішки. Це точно. Але це приємно, повертаючись до питання. Це справді так, якось ти думаєш, що здорово. Ти з Залужним не був знайомий до цього? Особисто ні, хоча, як виявилося, він мене там справді щось читав і слухав. От коли ви побачились, яке враження він справляє взагалі? Враження відкритої людини. Враження людини доволі динамічної, адекватної. Тобто людина, яка весь час в процесі. Він відразу почав говорити про справи на фронті. Але разом з тим людина з почуттям гумору. Мені здається, це дуже важливо для керівника. Причому цей гумор, він не є якийсь саркастичний, він не знецінює людей, стосовно яких він жартує, але постійно ці якісь телефонні розмови, розмови з помічниками, це було доволі гумористично. І я бачу, як реагують його підлеглі, вони реагують на це теж з гумором. А крім того, що він цитував вірш «Перші дні листопада», про що ще ви говорили? Ми говорили, перша зустріч була якраз про ці ініціативи волонтерські. Він напідписував книжок, ми тоді робили аукціон, продавали 10 книжок, які видала баба Галамага, і заробили з ним тоді 2,5 мільйона гривень, зібралася там така сума. А друга, ми говорили вже більш так специфічно, ми до нього заходили з приводу нашого підрозділу «Хартія», радилися, слухали, власне, що він скаже, говорили про наші якісь плани, важливо було з ним переговорити на цю тему. Я про «Хартію» ще окремо запитаю. Ну так, я просто не тому, що у нас розмова про «Хартію», а тому, що справді друга розмова у нас була саме з цього приводу. І якраз він дуже адекватно, дуже просто і прозоро пояснив нам, що він думає про ситуацію на фронті і так далі. Загалом людина доволі відкрита і справляє позитивне якесь враження. Я собі уявляю. Насправді дуже було мило дивитися це відео. Там же ти розумієш, воно було все не награно, воно все було так доволі правильно. А хто записував, якщо не секрет? А з нами приходили волонтери наші, то вони і записували.
Тебе дуже часто запитують про повномасштабну війну, як змінилися Україна, як змінилися українці і тому подібне. Дуже дивні питання. А мені цікаво, а що ти за час повномасштабної війни переосмислив? Як ти змінився особисто? У мене змінилося докорінно. Тут розумієш, що річ. Говорити про зміни в цій ситуації – це саме, що говорити про зміни ландшафту за вікном потяга, який їде на швидкості 100 км. Ти тільки почнеш розповідати, що ти бачиш за вікном, як там вже з'явиться якийсь зовсім інший краєвид. І замість лісу з'явиться якесь озеро, замість озера з'явиться якась гора. Це ти не встигаєш відслідкувати, і всі ці рефлексії, вони насправді доволі плинні, вони доволі динамічні, їх важко зафіксувати. Я дуже добре пам'ятаю перші півроку цієї повномасштабної війни. У мене відразу і дуже швидко змінилося відчуття часу. Відчуття часової перспективи, коли до того я звик собі планувати все наперед дуже детально і дуже надовго. Я, скажімо, знав в січні, що в мене буде в грудні. І тут в якийсь момент виявилося, що все це не має жодного сенсу, і ти не можеш собі нічого планувати. Єдине, що ти можеш планувати, це якщо ти завтра зранку прокинешся живий, то добре було б обзвонити друзів, запитати, чи вони живі, і добре було б зробити те, що ви сьогодні запланували. Тобто плани робилися на наступний день так максимум. Це десь до літа, я дуже добре пам'ятаю, був такий певний такий ступор, певна стіна часова, та, коли ти не міг взагалі вибудувати собі якусь перспективу, спробувати зрозуміти, що ж там буде далі. Тому що було дуже важко, і це виснажувало, і це позбавляло тебе якоїсь мотиваційності. Тому що який місяць, який півроку? Тут не зрозуміло, що буде завтра, особливо, коли дізнаєшся про смерть друзів, про смерть близьких людей, про те, що хтось загинув, що комусь прилетіла бомба, ракета. Причому це дуже рандомно було в Харкові перші місяці, коли місто просто обстрілювалося, як там ракета секунди ж летить. Безперечно, ні, так тоді ти розумієш, тоді ж перші місяці Харкові обстрілювали не лише ракетами, обстрілювали артилерія, тому що вони стояли дослівно в межах міста, на передмістях, і вони просто як зайці в лісі обстрілювали цивільне населення. І відповідно в цій ситуації щось планувати воно було доволі безпідставно. І це я дуже добре пам'ятаю цю зміну. Потім десь відпустило влітку. Тобто навіть не інтенсивність обстрілів стала цьому причиною, скоріше з'явилася певна інертність, певна призвичайність до цього стану постійної загроженості, стану того, що ми всі потенційні мішені, кожному з нас потенційно може прилетіти, але ж це стосувалося ж не лише Харкова. І стосується не лише Харкова. Сьогодні це стосується фактично всієї України. Тому нас не прилітало лише, здається, в Чернівцях і Ужгороді. Слава Богу, що не прилітало. Але, в принципі, всюди прилітало, всі міста прилітало і прилетіти може й далі. Така зміна, яку я дуже чітко для себе зафіксував. Як ти просто дуже активний, в тебе дуже багато роботи, і ти зразу був включений з першого дня повномасштабної війни. Я 14 року був включений. З 14 року, безперечно. Для нас, так. Друзями, ця ж війна, що змінила, скоріше, логістичні маршрути. Тобто, якщо раніше ми їздили на Донбас, то з перших днів ми почали їздити, куди ми? В Дніпро почали їздити за першими там якимись партіями допомоги, тому що в Харків перший тиждень-два взагалі не працював, він був просто паралізований. І щось там дістати можна було лише в Дніпрі, чим ми займалися. А потім все-таки місто почало віддихувати, вирівнювати дихання, і все це закрутилося. Як ти відновлюєшся? Мені це цікаво. Як ти борешся з вигоранням? Чи в тебе його взагалі не існує? Ні, буває дуже добре. Значить, дуже добре пам'ятаю червень минулого року, коли після перших кількох місяців це була така дуже важка ситуація фізично, емоційно, коли не лишалося зовсім сил, не лишалося зовсім мотивація була, але вона не підкріплювалася якимись емоційними і фізичними силами. Ти просто не мав змоги зранку піднятися і йти працювати. Важко дуже було. Я просто поїхав на тиждень з міста перезавантажитися. Повернувся і почав далі працювати. Час від часу потрібно робити. Треба відступати в бік. Все нормально. Про Харків. Як Харків живе без Пушкіна? Харків, мені здається, не зауважив зникнення Пушкіна. Це насправді, знаєш, це та річ, про яку всі забувають. Ці речі, вони не мають аж такої великої підтримки, щоб за них триматися. І це було зрозуміло від початку, і насправді, знаєш, наша історія останніх років підтверджує, що там, де суспільство має якусь волю, має волю і силу нав'язати свої погляди державі, там можна приймати рішення робити і не прикриватися якимись уявними настроями і електоральними вподобаннями. Тому що, згадай, пам'ятаєш, як
приймався закон про мову. Теж багато хто говорив, ну як? Багато було срачу. Та, звичайно, як це можна, хто це перейде, це буде спротив, це будуть виступи, будуть мітинги. Особливо там, от, на лівобережній Україні. Ніхто так, не стане говорити українською мовою. Ви що? Це самогубство. І я дуже добре пам'ятаю перші дні після прийняття, та навіть наступний день після прийняття, коли обов'язковим стало використання, вже на законодавчому рівні, обов'язковим стало використання української мови в закладах харчування, в магазинах, у цій публічній сфері. Та? Так, так. Я пам'ятаю, я заходжу всюди, всі чемно і нормально говорять українською мовою, і в цій українській немає агресії, немає спротиву і немає якогось розчарування. Тобто виявилося, що це абсолютно нормально. Я чому про Пушкіна запитую? Тому що спеціально перед нашим інтерв'ю я передивлявся інтерв'ю пана Терехова, BBC. Так. І він, я зараз спробую процитувати його, він сказав таке, я його вивчав в дитинстві, себто Пушкіна, він великий поет, ну і так далі. Чому Пушкіну не місце в Харкові? Можеш пану Терехову відповісти? Та я думаю, Ігор Олександрович все чудово розуміє, просто знову ж таки... Для багатьох людей важко якісь речі вперше промовити в голос. Важко вперше промовити голос, щоб попри свою літературну значимість чи попри свій літературний масштаб, Пушкін, як і решта російських поетів, є складовою російського культурного простору, який, в свою чергу, є невід'ємною складовою російського політично-ідеологічного простору. Розумію, що культура це ж не просто про розваги. Культура – це важлива складова, базова складова нашого світогляду, нашої ідентичності. Для нас, українців, це українська культура, для росіян – їхня російська культура. І зрозуміло, що для них Пушкін – це не просто поет, якого вони читають на дозвіллі. Зрозуміло, що для них це дуже важливий маркер, маркер їхньої присутності в світі, маркер їхньої якоїсь оприявленості, маркер їхньої ідентичності. Пушкіну не пощастило. Чи не маркер саме держави-терориста, держави-злочинця? Був би він, наприклад, я не знаю, наприклад, молдавським поетом, та? Стояв би в Харкові, ніхто би його не чіпав. З іншого боку, якби він був молдавським поетом, в Харкові би йому ніхто пам'ятник не поставив. Це точно. Вже зрозуміло, що їх вже ставили теж як певні, як маяки на березі моря, щоб на них орієнтувалися, щоб визначати цю лінію, якою можна проводити свої кораблі. І тоді ж сама ця історія, наскільки я пам'ятаю, появи цього пам'ятника, це ж історичний пам'ятник в Харкові, так, не просто так. Вона ж була теж, має за собою дуже цікавий бекграунд і контекст, тому що історично вулиця Пушкінська називалася вулиця Німецька. А і, наскільки я знаю, це до сторіччя народження Пушкіна, її перейменували на Пушкінську, поставили там цей пам'ятник, і цей же пам'ятник був об'єктом нападу першої групи українських націоналістів під проводом Миколи Міхновського, тому що, знову ж таки, це мало хто пам'ятає, але український націоналізм офіційно народився в Харкові, група Міхновського почала працювати в Харкові, і от одним із перших об'єктів їхньої діяльності трудової та був саме пам'ятник Пушкіну, який вони спробували підірвати, і в них нічого не вийшло. Там далі, наскільки знову ж таки... А чому не вийшло? Я не в курсі. Вони погано заклали вибухівку, і там до околишніх будинках вилетіло кілька сотень вікон. А пам'ятник вцілів. Там, здається, є якась чи то тріщина, чи то якась м'ятина, чи то якась подряпина, на згадку про Міхновського. А сам пам'ятник встояв, і що його вже робить частиною не лише російської історії, а й нашої історії, тому що так чи інакше це пов'язано з політичним життям України. А по-друге, так чи інакше з цим пам'ятником багато чого пов'язано, там багато хто під ним виступав. Тому я особисто, я загалом проти руйнування пам'ятників. Я за їхній демонтаж і перенесення їх, скажімо, там до історичних музеїв чи то якихось певних місць, де вони будуть працювати на майбутні покоління, пояснювати нашу історію, розповідати, як цей пам'ятник з'явився, чому його українці хотіли підірвати і чому вони врешті-решт його демонтували. Люди, які так важко переживають демонтаж пам'ятника Пушкіну, що б ти порекомендував їм почитати замість Пушкіна? Яких поетів, можливо, замість них ти б їм порекомендував? Ти знаєш, люди, які насправді серйозно читають Пушкіна, я думаю, вони чудово розуміють контекст, чудово розуміють вагу Пушкіна в чомусь перебільшену, в чомусь реальну, і вони чудово знаються на літературі. Їм нічого радити не треба. Вони чудово розуміють, що Пушкін не єдиний поет в світі, і навіть в Росії він не єдиний поет, і тому не слід із нього робити власне таку панацею, а з його відсутності катастрофу, із відсутності його пам'ятника.
Ось. А людям, які не читають Пушкіна, просто от звикли до того, що от, як Ігор Олександрович сказав, що вивчав його в дитинстві, да? Ну, тобто, які вивчали його в шкільній програмі, ну, та навряд чи їм аж так важлива дійсно поезія Пушкіна, і насправді чим аж так важлива поетика його. Зрозуміло, що йдеться от про певний стереотип. Ну от як, ну, ніби ж Пушкін не воює, та Пушкін... Він хороший русський, він мертвий русський. Так, да, він не тримає в руках автомати, тому для чого ж його чіпати? Це теж ці такі речі, які дуже важко подавати. Тому що ну, це йдеться про ревізування якихось базових для себе речей. Це ж насправді, знаєш, тут навіть йдеться не так про політику, не так про ідеологію, як про речі ну, більш інтимні. Там про дитинство, про виховання, про це родинне коло, про те, що у вас було в домі, про те, що формувало твої якісь позитивні уявлення про світ. Та? І тут раптом тобі говорять, ну ти розумієш, от в тому, що тобі говорили, не все правда. В тому, що тобі казали батьки, не все так, як воно є. Батьки тобі не все, не завжди з тобою були чесними. І вчителі не завжди були з тобою чесними. І в минулому, в твоєму багато таких речей, за які ти мало би бути трішки соромно. Твоя присутність там, скажімо, піонерській організації чи комсомольській організації і так далі. Тобто проблема глибша? Ну, звичайно, це дуже особисті речі, і от вони ж якраз найбільш болючі. Це ж, знаєш, як з переходом з російської на українську. От здавалося, ну, частина людей говорить, а чому це? От люди не можуть взяти і в один момент всі разом перейти. От чому би, от після того, як вони бачили, як їх обстрілюють росіяни, чому вони далі не переходять на українську мову? І при цьому, ну як, в цьому є логіка певна, да? А от на рівні емоцій все це насправді набагато складніше. Тому що ну, це ж знову ж таки тут не йдеться про словниковий запас, тут не йдеться про мовну практику, тут не йдеться навіть про, скажімо, природні чи неприродні вживання. Тут йдеться про те, що мова, вона ж це ж не лише набір слів. Це певні інтонації, з якими ти себе в цьому світі власне позиціонуєш, з якими тебе ну, пов'язана оцінка і відчуття більшості речей. Тобто мова це набагато глибше, відповідно, перехід із однієї мови на іншу. Ну, причому не те, що з однієї на іншу. І, знову ж таки, більшість то українців, вони ж білінгви, особливо да, у нас так є. На лівому. Навіть на Західній Україні. Безперечно, так само. Да. І тут йдеться не про те, що ти для себе приймаєш зовсім нову мову, а йдеться те, що ти відмовляєшся від цієї мови. На Заході країни. На Заході, І тому це насправді ну, доволі болючі процеси. Щоб людина на це зважилась, вона має до цього поставитися відповідально, серйозно і свідомо. Тому що так от просто, знаєш, перейти тому, що всі інші перейшли, так не буде. Я думаю, що це будуть індивідуальні переходи, і вони чим вони прикметні. Що, з одного боку, це дуже болюче, да? Тому що ти для себе ламаєш якусь усталену систему світу, твої стереотипи про дуже багато речей. А з іншого боку, якщо ти вже зважився, якщо ти перейшов, якщо ти обрав вже для себе цю мову як головну, да, як основну для себе мову, ну, то, очевидно, назад ти вже не повернешся. Ну, зараз, знаєш, є такі часом конфліктні моменти, і мені цікаво просто, як би ти порадив в таких випадках діяти, коли люди, умовно кажучи, ну, продовжують розмовляти російською, і люди, які, ну, кажуть їм, ну, камон, переходьте на українську, і вони відповідають, не вказуйте нам, будь ласка, ми хочемо, щоб ви до нас були більш терпиміші. Чи це, ну, взагалі, як в таких моментах варто діяти, як бути коректним? Слухай, я все своє життя займаюся, фактично я займаюся українізацією. Це правда. Тому що, я це не роблю, очевидно, я це роблю свідомо. Я це не роблю за зарплату, я це роблю, тому що, як для мене приводять цим займатися. І, з цього всього можна зробити, знаєш, якийсь головний висновок, що насправді людина більш схильна прийняти твою точку зору, коли ти є переконливим і коли ти не є категоричним. Тобто категоричності тут не має бути, правильно? Ну, вона може бути, але вона в більшості випадків буде просто неконструктивною. Тут ну, залежно, що ти хочеш мати на виході. Чи ти хочеш всім довести, що ти правий, і що правда на твоєму боці, чи ти хочеш, щоб твоя правда запрацювала, щоб це принесло якийсь результат. Якщо ти хочеш примусити всіх говорити українською мовою, ну, скоріш за все, тебе це не вийде. Але якщо ти покажеш якийсь приклад, який буде переконливим, то, скоріш за все, це дасть позитивний результат. От ми тут перед розмовою згадували Славу Вакарчука. Так. Ну, в моєму розумінні, він є більшим українізатором, ніж в наші міністерства культури і освіти разом взяті. Це без жодної негації стосовно Міністерства культури і освіти.
Просто ну, зрозуміло, що цей позитивний приклад українізації не більш дієвий, ніж в адміністративну наказову. Я розумію, що зараз багато хто зі мною не погодиться, каже, да ні, що ми далі граємося, що ми далі значить, заграємо, чому ми далі не можемо виявити силу. Та насправді ж, ну як, у нас є закон, він працює. Я думаю, що там, де законодавство порушується, там треба говорити і слід говорити про порушення законодавства. Але ж ми чудово розуміємо, що є інша сфера, це сфера приватна, сфера побутова, сфера щоденна, сфера родинна. І, ну, справді, за законом ніхто не має права туди лізти. І тут, знову ж таки, що ми хочемо мати на виході? Чи ми хочемо всім доводити свою правоту і закрикувати опонента, чи ми все-таки хочемо, щоб опонент прийняв нашу точку зору? Ти в попередніх інтерв'ю зізнавався, що в тебе, це ще до повномасштабної війни інтерв'ю, зізнавався, що маєш таку літературну слабкість, коли тобі хочеться переключитися, перечитувати Довлатова, Ільфа і Петрова щоденники. А зараз цей guilty pleasure в тебе залишився? Ні, ти знаєш, що ти емоційно дуже важко читати російську літературу. Причому не тому, що сталася переоцінка от якості цих текстів, а тому, що ну, є оцей контекст, який от зараз просто ти визираєш вікно, а в мене з будинку видно побитий будинок сусідній, там ракета прилетіла, і не хочеться читати ні Довлатова, ні Ільфа, ні Петрова. Я припускаю, що, можливо, це якийсь от момент сьогоднішнього дня. Можливо, знаєш, коли ця війна завершиться, коли Україна відновить собі контроль над кордонами, коли ми відновимо Сєвєродонецьк, Попасну і Авдіївку, то тоді можна буде повернутися до перечитування текстів Єсеніна і Маяковського. Але поки що, вибач, я не готовий. Це, знову ж таки, це не про літературу. Це про світ, про сьогоднішній час. Чим Терехов відрізняється від Кернеса? Я Кернеса добре не знав. З Ігорем ми якось цей рік час від часу десь перетинаємося. Ну, я розумію, що тут обставини. Скоріше слід говорити, як обставини Терехова відрізняються від обставин Кернеса. Вони ж докорінно різняться. Я припускаю, що за цих обставин, після 24 лютого, і Геннадій Адольфович себе поводив би ну, зовсім інакше. Тому що ну, ти ж очевидно бачиш, як змінилася риторика і поведінка, і дії частини політиків, які ну, які, умовно кажучи, були в такій певній опозиції щодо Києва. Так. Назовімо це так. Так. То як вони змінилися, Кернес цього не побачив, він до цього не дожив. А я бачу, як, ну, як змінюється риторика, змінилася риторика і позиція в багатьох моментах Терехова. От тому що ми з ним там іноді десь перетиналися, про щось говорили, я бачу, ну, що це справді для нього ті речі, які відбуваються, це речі, які докорінно змінили ставлення і оцінку якихось явищ. Тобто порівнювати некоректно? Ну, воно буде, знаєш, не те, що некоректно. Порівнювати все цікаво, да? Але воно буде не зовсім точно. Тому що ну, ми ж не знаємо, як би розвивався наше політичне життя, якби не було цього повномасштабного вторгнення. Угу. Очевидно, в нас би зараз далі були якісь електоральні розклади, політичні рейтинги, далі би лишались якісь лідери, далі би лишались якісь аутсайдери, які намагалися прорватися. Ця війна, вона все змішала, вона обнулила дуже багато речей. Я розумію, що у нас є частина громадян, які далі живуть в ситуації 23 лютого, є такі, які далі ділять Україну от чітко на два табори, які далі ж виловлюють в оці старі інтерв'ю політиків і намагаються їх подавати як аргументи. Але ну, мені здається, це не зовсім серйозно. Ясна річ, що ну, в суспільства не має бути коротка пам'ять, зрозуміло. Ясна річ, що має бути критичне мислення, ми маємо все-таки оцінювати ту чи іншу політичну постать в її розвитку, в якійсь перспективі, і зворотній, і в такій лінійній. Але ну, тим не менше, мені здається, не враховувати тих змін, які зараз відбуваються, і заплющити не хоче, ну, це просто нерозумно. Ще один такий визначний політик є в Харкові, це Михайло Добкін. Ага. Як він зараз Харків там обороняє? Все нормально? Слухай, я не знаю. От хочеться пожартувати, але не готовий навіть жартувати. Там, я не знаю, я Михайла Марковича не бачу тільки те, що з'являється на Українській правді. То він десь о, так ми про нього часто не пишемо. То він десь вирясі. Так, тому що він не дає підстави. Він ньюзмейкер. Я не знаю, де він, чесно кажучи. Не знаю. Якщо Терехов постійно в місті, його постійно бачиш, він з'являється десь постійно, то що із Добкіном, я не знаю. В одному із так само інтерв'ю попередніх, старих ще, ти показував нашим колегам грамоту від Добкіна. Було таке. Грамота, я зараз знайду, про що вона. Там
значить, за пропаганду, це я цитую, вітчизняної книги та української культури в Харкові. І вони мене визнали пропагандистом. Навіщо ти бережеш цю грамоту? Та ну от ми з тобою згадали, і весело, і смішно. Я ні, я насправді... Це жарт? Ну, для заради сміху? Для мене це, скоріше, звичайно. Ну, послухай. Ну, ні, я збираю її, тому що для мене це дуже важлива грамота. Ні, звичайно, це іронія. Я віддав їй цю грамоту в Харківський літературний музей. Ну, якщо серйозно. Та. Тому що в Харківському літературному музеї є моя експозиція. І я їм туди повідавав купу таких от якихось артефактів, книжок, речей одягу, якихось предметів, таких от, щоб ця виставка, експозиція була живою і динамічною, щоб вона не була академічною. Ну, зважаючи на його одіозність, наскільки тобі було комфортно приймати грамоту? Я не приймав. Він не прийшов вручати. Мені хтось передав. А тобто ти прийшов, він не прийшов? Ну так, ну я прийшов, будучи готовим до того, що він прийде. Я хотів йому сказати, в мене була приготована якась промова на цей випадок, він не прийшов. Очевидно, відчув. У нас із цією владою, власне, із Кернесом Добкіним, вони ж тоді паралельно були, Геннадій був мером, а Добкін був губернатором. У нас були такі, була, ясна річ, доволі сильна конфронтація, і вона не призводила до якихось серйозних проблем, тому що я політиці ніколи не був, я займався культурою, я займався своєю українізацією, вони займалися своїми якимись речами. Час від часу у нас десь там з'являлися такі конфліктні моменти, але вони зазвичай відбувалися заочно. Тобто то десь там Кернес щось згадував чи запрошував на зустріч, а відмовлявся, то я його десь згадував, він щось там теж, то Добкін не приходив. Тобто в їхніх очах ти був таким собі хуліганом, чи як це? В їхніх очах я був представником, скоріше, культурно-політичних сил, яким вони опонували, і які вони вважали для себе, мабуть, ворожими. Тому що вибудовувалася ця вся відразу, знаєш, структура. Ага, це значить українські націоналісти, ага, це значить ці люди, які намагаються нам в Харкові тут нав'язати свої ціни. Ну, все це протиставлення із пулу ОПЗЖ. І, я думаю, ти все це пам'ятаєш. Насправді все це було дуже нерозумно, неконструктивно. Ну і плюс справді одіозність Геннадія Адольфовича, Михайла Марковича призвело до того, що навіть в тих моментах, де можна було б піти на якусь конструктивну співпрацю заради спільної користі, воно не дозволяло, тому що в них була занадто чітка своя позиція, та в мене була чітка своя позиція, і перетнути з ці позиції не могли. І насправді дуже добре, що зараз немає такого жорсткого протистояння, немає цього ділення харків'ян на своїх і чужих. Просто, тобто якраз є ділення, да? Ті, хто за Україну, ті, хто за Україну, ті, хто проти України. В цьому сенсі. А не те, що я за цю партію, ти за цю партію, тебе така політична концепція, в мене така політична концепція, ти підтримуєш цього лідера, я цього лідера, я голосую за цього, ти за цього. Ні. Зараз, ясна річ, все це змінилося і все набагато простіше. Або ти за Харків, за Україну, або ти, от, власне, ти проти цієї країни, тому де ти зараз знаходишся, ніхто не знає. Щоб закрити цей блок. Як, на твою думку, чисто твоя думка, як нам варто ставитись до політиків, які до 24 лютого, по суті, загравали з росіянами, але зараз все-таки намагаються якось працювати на перемогу? Їм треба пробачити, треба забути, чи треба пам'ятати і там, затаїтися і чекати, от коли закінчиться війна, я вам все нагадаю. Ти знаєш, мені здається, що якщо дивитися ретроспективно на наш політикум, то, мабуть, до більшості наших політиків можна висловити певні претензії, пов'язані з ситуацією до 24 лютого. Я не думаю, що в нас є якісь політики, які є просто позбавленими якихось підозр, претензій чи помилок. Тому я думаю, в цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, слід діяти, мабуть, конструктивно і прагматично, допомагати там, де це йде нам на користь, критикувати там, де це, на нашу думку, суперечить національним державним інтересам. Ну і загалом, знову ж таки, дотримуватись, зберігати критичне мислення. Мені здається, зараз якраз вибудовується така оптимальна якась конфігурація, оптимальний механізм співпраці суспільства з владою, з державою, з політикумом, коли суспільство тисне, суспільство контролює, суспільство висловлюється і виявляє здатність до самоорганізації, а влада, політики, держава так чи інакше змушені це реагувати. Тобто, по суті, можна їх зараз юзати, таких політиків, які раніше... Треба юзати.
Ну, всіх треба юзати, послухай, якщо це на спільну користь, ну а для чого політики нам? Для чого ми їх вибираємо? Для чого нам влада? Вони ж ну, не для того, щоб ми на них милились, для того, щоб вони виконували те, що вони роблять. Ми їх найняли на роботу. Безперечно, так. І оця фраза, що ми їх найняли на роботу, ми цю фразу повторюємо 30 років, ага. А вона не працювала до 24 лютого. А зараз вона, ну я теж не скажу, що все так досконало і безхмарно, але ну, в багатьох випадках це працює. Я бачу, що зараз ну, політики там, від найвищих якихось посад до місцевої влади, ну, вони дослуховуються, тому що вони розуміють, що все це може для них дуже погано закінчитися. І не просто поразкою на виборах, тому що про вибори поки що взагалі мова не йде. Фізично. А фізично, так. Да. Ну, от, да, і це, мабуть, з одного боку не дуже добре, тому що це не дуже цивілізовано, це свідчить про наші якусь ці, ранні форми демократії, громадянського суспільства, а з іншого боку, ну, в цьому є і певний, мабуть, конструктив, тому що от саме ну, ми занадто високу ціну платимо за нашу можливість мати свою державу, мати свій політику, мати свою владу і бути громадянами цієї країни. Тому, мені здається, ну, ця ціна, вона виправдовує сьогодні дуже багато речей. Ти зараз даєш дуже багато концертів, у тебе постійні тури, і собаки, і поетичні вечори. Скільки загалом ти зібрав грошей на благодійність для Збройні Сили України? Не рахував? Це нереально порахувати. Тому що, по-перше, мені постійно надходять гроші, по-друге, мені їх постійно здають рук в руки. Ну, я нічого не приховуюся, то якщо мене зараз дивиться... Податково, добрий день. Податково, добрий день, та давайте після перемоги поговоримо. Я приватна особа, за мною немає фонду, тому це, з одного боку, ускладнює діяльність, тому що, справді, багато речей відбувається приватно. З іншого боку, це дає велику перевагу, тому що я дуже мобільний. До мене зранку звертаються бійці, говорять, у нас вчора спалили машину, ми зараз ходимо пішки. На позиції виїжджаємо на таксі. От таке було кілька разів. Товляєш? Ого. Клянусь, на таксі. Ну, там, очевидно, вони там не їдуть в передній окоп, але під'їжджають на таксі. Під'їжджають, їх там забирають, так? Ну, клянусь, було таке. Нам потрібно хоч щось. І я кажу, добре, я вам зараз куплю машину. І я їм купую машину. От я сюди їхав сьогодні зранку, купив автомобіль. В Києві передавав комусь? Ще не передав, купив, заплатив гроші. Угу. І ще один замовив, теж от ввечері, сподіваюся, куплю. Тобто, ну, це має свої, очевидно, плюси, очевидно, це має свої мінуси, тому що все це мало би відбуватися зовсім не так. Але, ну, послухай, це от не про суму грошей, а, в принципі, про саме волонтерство, якщо ми говоримо. Ти ж розумієш, що, з одного боку, волонтерство – це такий позитивний момент самоорганізації і свідомості суспільства. Ми все це розуміємо. Єднання, українці разом, українці підтримують Збройні Сили, українці не втомлюються, українці працюють, українці хочуть перемоги. Це все дуже добре, це все дуже правильно, це все дуже позитивно. Але ми чудово розуміємо, що волонтерство – це все-таки, скоріше, про слабкість держави. Про її нездатність закрити якісь речі, про її нездатність модернізуватися, перепрофілюватися і реформувати якісь речі, які можна було за 9 років реформувати і змінити на краще. І тому, коли сьогодні саме волонтери купують оці машини, збираючи їх, то тут можна, звичайно, висловлювати подяки волонтерам, а можна висловлювати законні і об'єктивні претензії до держави, яка за 9 років війни не забезпечила військо автомобільним парком, хоча це можна було зробити, і це доволі невеликі гроші порівняно з тими бюджетами, які витрачалися на інші речі останні роки. А зараз, да, волонтери от бігають по всій Європі, шукають ці автомобілі, привозять їх, щось доїжджає, щось не доїжджає, щось доводиться тут ремонтувати, ти даєшся, машина згорає на третій день, і ти знову біжиш, шукаєш. Ось, а повертаючись до твого питання, ну це то якісь кошти так надходять, потім, да, справді дуже багато збирається на концертах, на вечорах, щось збирається на аукціонах, щось збирається на якихось зборах спеціальних, і це, ну це великі суми. Я щось для себе фіксую, скажімо, що... Ну це вже десятки мільйонів? Та безперечно. Вже сотні? Вже ну слухай, ну я то пам'ятаю, що ми за минулий тур осінній собаками зібрали щось 5 чимось мільйонів гривень. Ну от ми з Валерієм Федоровичем 10 книжок за 2,5 мільйони продали. Я зараз в Америку з'їздив, привіз 55 тисяч. Тобто це просто літературні вечори, де я зберу гроші. Вибач, будь ласка, мені просто для себе цікаво. У вас було дуже кумедне відео, ага. Де ви таки приїжджаєте на кордоні і звернення до міністра оборони. Ну це була іронія. Пане міністре, ми повернулися. Гроші ось тут. Дякуємо за довіру. Хто це придумав? Геніально. Ну, це я придумав.
Ну, тому що зараз же це ускладнення для виїзду, і насправді це дуже серйозна розмова, яка до якої, мені здається, українське суспільство не зовсім готове, тому що справді тут йдеться не так про оцінку культури, і культурної дипломатії, і культурного волонтерства, скільки, в принципі, про те, як сьогодні в умовах війни працює наше законодавство, наскільки захищеним відчуває себе суспільство, ну і так далі. Це складна розмова, але да, оскільки зараз ускладнилися всі ці процедури виїздів і заїздів, то ми так, це був такий певний саркастичний наш жест, хоча ми з Мінкультом далі працюємо. Це теж до нашої попередньої розмови про те, як нам працювати з політиками, не працювати з політиками. Ну, а Мінкульт це не політика, це, власне, це... Ну, міністр політична, якби... Ну, але все одно він в цій ситуації, Мінкульт це все-таки більш, знаєш, менеджерська структура, яка справді багато чого робить, щось не робить. До неї можна висловлювати претензії, можна їй в чомусь допомагати, можна їй в чомусь підтримувати. Тобто, знову ж таки, хто що хоче робити і хто займає якусь позицію. Хто займає позицію... як це, хайпожера та, і ну, критикана, давай скажемо. Да. Хтось розуміє, що скільки всього можна зробити, і як можна використати ресурси того чи іншого закладу, тієї чи іншої структури, того чи іншого міністерства для загальної справи. Я людина конструктивно налаштована, тому у нас з міністерством поки що складається більш-менш конструктивна робота. Я спостерігаю за тобою постійно збоку, підписаний на твої сторінки, навіть на TikTok підписався, до речі. Для мене було відкриття, що ти в TikTok-і прям цитуєш свої вірші. Слухай, я довго зважувався. Як тобі це цікава річ, а ти можеш розказати. Ну, розкажи. Ну, дивись, у нас в січні був такий великий тур містами України. Так. У нас з собаками. До цього ми там щось їздили більше за кордоном, або там їздили якісь волонтерські концерти, грали для солдатів, грали. Або якісь були загальні концерти. Ну, одним словом, якось от вони були звичні, ми до таких концертів звикли. Тут ми їздимо містами України, я не можу зрозуміти. Я розумію, що щось не так. Я розумію, якась відмінність є. По-перше, людей дуже багато, значно більше, ніж було до війни. А по-друге, публіка змінюється. Я не розумію, в чому річ. Омолодилися? Ось послухай, і у нас був такий момент, грали ми концерт в Полтаві, і на сцену вийшов наш давній товариш Міша Кабанов, харківський музикант із групи «Оркестр Ч». Він час від часу робить такі, як це називається, стейдж-дайвінг. Тобто він стрибає в публіку, його носять по залу. І тут він підходить до цієї сцени, він збирається вже туди стрибати. Я бачу, він став, застиг, і в нього в очах такий якийсь страх. Я підходжу, дивлюсь, і я розумію, що в залі діти. Що це дуже молода публіка. Вона дійсно стала молодшою. Це часто навіть не студенти, це старшокласники, старшокласниці. Тобто це інша публіка, у них інша історія споживання контенту української культури. Так? Тобто я розумію, що споживання культури звучить так для когось далі образливо, але ну, так і є. Слухай. Ми всі є споживачами того чи іншого культурного продукту. Тобто у них своя історія. За цією історією немає, там, скажімо, ні 90-х років, коли все це було напівпідпільно і фактично добровільно, ні нульових років, коли з'явилася українська масова культура, вона почала якось конкурувати з російською, ні 10-х років, коли знову відбувся цей жорсткий розподіл на проросійську культуру і проукраїнську культуру, ні от цього культурного процесу останніх 9 років, коли фактично українська культура стала дуже вагомою складовою нашої ідентичності і нашої захисту опору нашої держави. У них цього всього немає. У них все це от, їхня історія там, ну, сягає 2-3 років максимум, а то й 2 років чи 1,5 роки, так, коли вони почали слухати українське, читати українське, дивитися українське. До цього вони були дітьми, або дивилися російський YouTube. Ну так. І тут, от, власне, для них це теж був їхній вибір. Для когось він був, можливо, несвідомий, тому що всі почали там слухати умовного Вельбоя, так? Умовно, я з повагою абсолютно себе. Чи Альону, чи, я не знаю, чи ще когось, чи Калуш. А для когось це було свідомо, це, власне, перехід на український культурний продукт. Але так чи інакше, ця аудиторія, то вона є, вона зараз викристалізовується, вона виростає, вона оформлюється, цих людей, молодих людей дуже багато. Вони дуже активні, вони приходять на вечори, вони приходять на концерти. І зрозуміло, це цікаво їх зрозуміти. А тебе обтяжує, що тебе діти слухають? Та чого ж мене обтяжує? Мені це дуже подобається. Не відчуваєш там додаткову якусь відповідальність? Відповідальність відчуваю, але відповідальність – це приємне відчуття.
це тебе трішки тверезить, трішки стримує і трішки все-таки тебе приводить до тями. Коли в якийсь момент ти просто втрачаєш оці орієнтири, де ти, хто ти, в тебе з'являється інертність, ти просто робиш те, що ти звик робити, і фактично ти не робиш, ти не відчуваєш жоден світ. І дуже часто це призводить до певної такої девальвації, до певної профнепридатності. А це тебе тримає тебе все-таки формі. Це як Месі, який переходить в ПСЖ, а там всі молоді пацани. Так. І хочеш, не хочеш, хочеш потрапляти в основний склад, ти маєш грати не так, як в Барселоні, де всі на тебе грають. Тут ти маєш трішки побігати. А мені насправді дуже цікаво, чим живуть ці молоді люди, що вони думають, тому що вони різняться. Вони різняться соціально, вони різняться комунікаційно, вони навіть на рівні лексики рівняться. Ну і в них свої соціальні мережі. І тому я зайшов в TikTok, побачив, що там купа мене і купа нас з собаками, мені це було дуже цікаво. Я завів свою сторінку. Так. Наскільки тобі там комфортно? Мені комфортно, тому що там з того, що я бачу, там люди без агресії. Тому що от якщо ти зайдеш в Твіттер зараз, в тебе ж є Твіттер, і таке враження, що там зібралися всі ображені і принижені. Так і є. І вони просто кидаються на тебе, незрозуміло за що, незрозуміло чому. Старий добрий Фейсбук таким не був. Старий добрий Фейсбук — це наш як бабусина хата, куди ти приходиш поїсти пиріжків. Ти знаєш, що там тобі завжди раді. Так, тому що Твіттер, він же ж там підтягує дуже багато чого за інтересами ще лівого. Mm-hmm. А от Фейсбук ти можеш вибудувати свою сторінку так, як тобі зручно. Ну, в мене, знаєш, в мене таке враження, що в Твіттер зайшли люди, які ніколи не брали участь там, скажімо, в якихось розмовах, дискусіях на Live Journal або, скажімо, от на ранніх стадіях, на ранніх етапах Фейсбук, коли дійсно були якісь дискусії. Коли вибудовувалися якісь комунікації. Там тебе просто вставляють. Тут ніхто не готовий. В принципі, тут як? Чого я з тобою буду дискутувати, якщо ти мудак, я сюди прийшов тебе послати. Не для того, щоб з тобою дискутувати. Послати і зникнути. Так, так, це, так. Це, знаєш, якийсь такий одноразовий самодостатній акт. Такий, знаєш, я з'явився, я всіх послав, і я зник. І ви мене більше не побачите, і ви мене забудете. Ти не боїшся, завдяки, тебе очевидно зараз величезна затребуваність. Ти став значно популярніший, аніж був ще до повномасштабної війни, хоча в тебе до того була максимальна популярність. Ти не боїшся, спопситися? Вибач за таке питання. Це, не знаю, ти розумієш, що навряд чи хтось свідомо йде до опопсіння. Навряд чи хтось свідомо намагається загравати з аудиторією. Якщо такі речі відбуваються, то вони відбуваються, очевидно, в моєму розумінні, наскільки я бачу, вони відбуваються підсвідомо і з якогось внутрішнього переконання, що так робити правильно. І це може статися з будь-ким, безперечно. Тому слід, знову ж таки, якось не втрачати голову, намагатися аналізувати. Ти пам'ятаєш, теж цей приклад, і це для мене страшенно важлива показова річ, яка багато чого от мене навчила свого часу і вчить до сьогодні. От коли я десь втрачаю голову, і коли мені здається, коли в мене з'являється, запаморочення від успіхів, я згадую історію Кузьми Скрябіна. Так. Як він з'явився, в нього була своя аудиторія, потім як він опростився, так? Коли почав грати дуже просту музику. Так, так, в нього раніше був такий майже депешмот український, а потім... Так, український депешмот. От. І в нього аудиторія раптом дуже сильно розширилася, та раптом з'явилася велика кількість людей, які про нього дізналися. Він був в кожному телевізорі, на кожній радіостанції, він всюди був. І це викликало в нього армію прихильників, але разом з тим це викликало, спричинило появу армії його ненависників, які сказали: ти зрадив, ти продався, ти спопсився. Я не був із ним особисто знайомий. Я припускаю, що для нього це був абсолютно природний процес. От грати таку музику, зрозуміло, що вона йому більш була близька. Не це якийсь там типу синті-поп з дуже сильним закосом під депешмот, а от щось своє зрозуміло за цією дивною мовою, говіркою, яка не є ні українською, ні ніякою. За цими якимись простими шансоновими мотивами, які насправді то всім заходять. І припускаю, не стверджую, бо не можу стверджувати, припускаю, що для нього це було цілком природне. І знову ж таки, скільки його тоді за це все, сміялися, висміювали, сварили, критикували, а от його зараз немає. І куди не приїдеш, де не почнеш співати пісні Кузьми, так. Ікс і знають, всі співають.
Андрій Хлинюк переспівав «Спи собі сама», і це хіт. Та слухай, ми от коли їздимо там з собаками, ну там не повним складом, коли це десь дійсно виступи в окопах на позиціях, ну куди не притягнеш барабани. Та і ми там з нашим Женєю Турчиновим гітаристом починаємо співати. Ми щось своє співаємо, потім ясна річ починаємо співати Скрябіна. Його всі знають, всі підспівують, і це всіх викликає велику любов. Це тут, якби ми співали що-небудь з репертуару ранніх Скрябінів, чи навіть під Депеш Мод, ніхто не сумніваюся, що не зрозумів. Це одна річ, а інша річ, і це теж дуже важливо, це, знаєш, такий урок для мене особисто Скрябіна. Ще от згадай, як його хейтили за його політичні погляди. Пам'ятаю, тому що він ж Януковича підтримував. Він всіх, за всіх, наскільки я пам'ятаю, і мене це дуже дивувало. Що, ну, таке враження, що в нього просто не було політичної позиції. Йому було все одно вийти, повна площа людей, за кого вони голосують, не так важливо. І справді він тоді виступав за кілька політичних проєктів, наскільки я пам'ятаю. Багато хто так робив, до речі. Він багато не єдиний. Хто, да, багато, ну, просто він яскравий, то йому діставалося. Я, я пам'ятаю, як діставав, дуже довго. Я пам'ятаю, що на цьому на живому журналі, як там от, представники патріотичної спільноти, та на нього виливали все, що думали. Він навіть щось там якось проти цього боровся. А зараз його немає, і ті ж такі патріоти роблять із нього таку ікону, що от подивіться, от якби був живий Кузьма, а він говорив, а він попереджав, оце от була людина. За ці слова і вбили. За ці слова його і вбили, а ці всі, що залишили. І це значить, це, от, це свідчить про от, вартість і ціну цієї всієї дорогої любові. Тобто, ну, є, я з великою повагою ставлюсь до людей, які там дійсно підтримують і люблять, але я розумію, що все це дуже умовно, і все це не може бути в жодному разі для тебе якимось серйозним аргументом. Тобто, народу це подобається, тому я буду це робити, але, очевидно, це не має бути якимось, якоюсь мистецькою доктриною. От якщо ти щось робиш, і народу це подобається, і тобі це подобається, ну, очевидно, це більш якась справедлива і продуктивна конструкція. А немає спокуси, от ти коли пишеш, що от тебе приходить це розуміння, от мені це не дуже комфортно, але людям це точно зайде. Ти такого, ну, не робиш? Ні, такого не. Знаєш, є інша структура, є інша комбінація. Коли ти щось робиш, і ти розумієш, ну, тобі це подобається, і ти розумієш, що це зайде більше, ніж інше. Ага. Але тобі це має подобатись. Бо якщо тобі це не подобається, ні, я такого не роблю. Ми ж собаками, знаєш, ми ж насправді граємо доволі просту музику. І іноді там, ну, от щось з'являється, якась лірична композиція, і ми говоримо, да, ні, не на часі. Зараз не на часі, потім запишемо, як навіть. Ну, це знову ж, це не підлаштування під публіку, це, скоріше, розуміння те, що в нас виходить краще, що в нас виходить гірше. Зараз можливо заробляти на книжках? Чисто на книжках? Ну, зачем? І можна бути прям багатою людиною? Ну, що ти вкладаєш поняття багатства? У мене таке, знаєш, кожного є своє багатство. Зараз наскільки ну, змістилися ці от поняття про достатки як такі, та слухай, для когось, знаєш, там тисяча гривень додаткова на пенсію, це якісь шалені гроші, та? А хтось там, послухай, в мене був вечір восени в жовтневому, та я заробив там щось півмільйона, ну я їх віддав на волонтерство. Тобто, ну, півмільйона – це великі гроші. Це достатньо, ну, великі гроші. Але, ну, я подумав, ну, лишатимуть у мене вдома півмільйона. Що я з ним роблю? Зараз письменником бути якраз супер. Зараз супер бути культурним діячем, до якого дослуховується і якого є аудиторія. Тому що ти, крім творчої реалізації, а для неї сьогодні, ну, більш ніж достатньо можливостей. Сьогодні фактично відсутня цензура, величезний інтерес з боку суспільства і безліч можливостей. А крім того, ще є можливість бути просто суспільно корисним. Тому що справді ти можеш це монетизувати і трансформувати якусь допомогу своїй країні, своїм співгромадянам, своїй армії, іншим якимось ініціативам. Тому просто ідеальний час. Ну, себто, ні, це погано прозвучало. Не ідеальний, оптимальний час для того, щоб почувати себе корисним, щоб робити свою роботу. Це не ідеальний, зрозуміло, що знову ж таки, я би волів, щоб не було цієї війни і не було цих аудиторій, щоб ми там далі були десь, можливо, менш задіяними, менш затребуваними, але щоб всі були живі, зрозуміло. Але з точки зору цього, знаєш, співвідношення твоєї активності і твоєї ефективності, оце ти маєш на увазі ідеально. Угу. Що якщо ти сьогодні багато працюєш, ти сьогодні можеш багато зробити. Ну і мені здається, для людей мистецтва це би мало бути якоюсь дуже хорошим стимулом. Тому що в нас, в принципі, мистецьке середовище не надто активне і доволі ліниве.
А тут же ж, ну, коли ти розумієш, ну, тут йдеться не лише про твої гонорари, і не лише про твої солдати, а йдеться про те, що ти ж можеш комусь щось хороше, корисне зробити, тому давай вставай з дивана, йди працюй. У своєму виступі у Європарламенті ти підняв тему, власне, культури під час війни. Mm-hmm. Наскільки взагалі культура під час війни є затребуваною? Чому вона взагалі затребувана? Тебе є пояснення? Ну, безперечно, так. Ну, вона, по-перше, є затребуваною на рівні сприйняття. Тому що, ну, так чи інакше, ця культурна сфера, гуманітарна сфера, сфера якихось культурних цінностей, це те, що, ну, те, що нас формує. Вона ж формують і... не політичні фракції, які ми підтримували, да? Не, скажімо там, не ціни на хліб, які ми пережили в своєму житті, хоча це теж частина нашого досвіду. Нас все-таки нас більш тримають ці мистецькі рефлексії всіх цих речей. Тобто совок може бути більш важливим, посутнім і значимим для багатьох із нас, тих, хто знав Радянський Союз, не тому, що він для нас щось дав хороше, а тому, що, скажімо, він був повністю деконструйований Лесем Подрів'янським, та? В такий чи спосіб через цю деконструкцію вибудував для нас, поставив нам оптику і вибудував для нас оцінку дуже багатьох речей. До масла. Так, до масла, да. І з одного боку, я пам'ятаю, що таке до масла. Я пам'ятаю, як я школяром приїхав у Харків і стояв в черзі за маслом. Черга тяглася, це був 89-й чи 88-й рік, мабуть, 88-й рік. Стояв в черзі, черга тяглася на два квартали. Коли мені хтось сьогодні розповідає про переваги радянської економічної системи, я згадую цю чергу. І... але як це все ословити? Ну, можна так, от як я тобі зараз ословлюю, його згадувати, говорити, а можна сказати до хуй масла. І все стає на своє місце. Тобто культура так чи інакше не розмішана, для нас вибудовує певні наративи, вибудовує для нас певні точки зору, певні оці от ракурси, якими ми користуємося. А по-друге, ну, послухай, вона ж так чи інакше пов'язує нас з якоюсь нормою, з нормальним життям, з унормованим життям. Тому я, наприклад, чудово розумію, чому сьогодні люди так масово ходять на концерти, на вечори, на театральні вистави, тому що для них це можливість на якийсь момент знову ж таки відчути себе частиною якогось нормального життя. Тобто повернутися до чогось цього довоєнного. От ці дві години я не буду думати, якщо не буде повітряних тривог, я не буду думати про росіян, я не буду думати про Путіна, я не буду думати про обстріли. Тобто це не втеча від реальності, це така, скоріше, спроба, знаєш, зберегти свій простір, свою приватність, да, цю свою суб'єктність, не запускати туди страх, тривогу, неврози і так далі. Це дуже важливо для якогось от емоційного балансу, для емоційної рівноваги. А по-третє, так чи інакше, ну, культура – це... дуже важлива і дуже дієва можливість проговорити якісь речі, тому що, ну, можливості політики, вони обмежені, політика так чи інакше, мова політики, вона ж базується на якихось суто прагматичних інтересах, так? Того чи іншого політика, тієї чи іншої політичної сили, тієї чи іншої політичної конструкції. Мова журналістики, на превеликий жаль, теж вона доволі обмежена, тому що, ну, залежно від того, яким ЗМІ ми довіряємо, чи довіряємо їм загалом, ми ж для себе вибудовуємо цей рівень довіри журналістам. А з культурою все набагато складніше і набагато дієвіше, тому що культура в силу своєї суб'єктивності, вона ж, ну, фактично її можливості, вони безберегі. Ти для себе вибираєш із, знаєш, із цього грому культурних якихось пропозицій, ініціатив, вибираєш для себе те, що для тебе може пояснити будь-що. І тому, мені здається, от сьогодні це дуже важливо особливо. І всередині країни, і головне, знаєш, от за кордоном. Тому що світ і далі про нас дуже мало знає. І це проблема велика. Це те, що багато хто з українців не може до сьогодні зрозуміти. Нам здається, що от наша правда, наш біль та оцей драматизм, ця кривава війна, яка про нас ведеться, вона би мала весь світ змусити нас почути, зрозуміти. А на превеликий жаль, це не працює. І це дуже складний процес, який буде тривати дуже довго. Мені здається, що великою то мірою або значною мірою він буде відбуватися саме за допомогою культури. Так само в Європарламенті ти сказав, що зараз це війна культур. Ну, безперечно, це війна Пушкіна проти Шевченка. Хочемо ми цього чи не хочемо. Де в культурному сенсі ми завдаємо їм, росіянам, найбільше втрат? Ну, знову ж таки, мені здається, от в плані вибудовування своїх наративів, в плані вибудовування свого простору. Все то, по-перше, це в самій країні дуже сильні зміни зараз відбуваються, в українському суспільстві. Оці діти, про яких я говорю, ну, це поразка Росії.
Два роки тому ці діти були слухачами, глядачами всього того, що продукує Росія. Тобто це їхня аудиторія. Відвойовуємо своє. Ну так, але тут, знаєш, як коли ми так говоримо, то так виходить, що ця аудиторія, що вона пасивна, і що і куди їх покличуть, туди не підуть. Ні, це їхній вибір теж. Це великою мірою їхній вибір цих от підлітків наших, які для себе визначають, що та ми громадяни України, і в нас є наша культура, у нас є наша історія, у нас є наша мова, і попри всі там якісь, от, і зрозуміло, що вони, можливо, для себе аж так категорично це не декларують, але я думаю, десь воно так і відбувається. Тому, да, це покоління, яке я думаю, це перше покоління, позбавлене дуже багатьох травм, які були, скажімо, там ще покоління 2010-х років. І ну, це не можна легко важити. Це зміни, та, тобто, це зміни, які відбуваються всередині суспільства, які можна, мабуть, можна вважати нашими такими тактичними перемогами. А по-друге, ну, послухай, справді відбувається величезна переоцінка і переосмислення України в світі. От те, що я говорю, що про нас далі не знають, але про нас дуже хочуть дізнатися. І є великий інтерес до України, він безперечно до певної міри спровокований, ну, він насамперед спровокований війною, в цьому є певний оцей, знаєш, такий момент певної кон'юнктури, і очевидно він буде трансформовуватися, і тут дуже важливо, щоб все це не звелося лише до кон'юнктури. Дуже важливо, щоб Україна могла показати, що в нас, крім усієї біди, що в нас передусім є наші цінності, що в нас передусім от є та наша основа, яка в нас завжди була, і що українці не виникли 24 лютого, що українці були дуже давно на цій землі та і встигли створити дуже багато. А це такі речі, вони насправді, знову ж таки, вони можуть передатися, мабуть, і пояснитися передусім культурою. От, знаєш, був зараз, коли в Америці, то потрапив на розмову, можете бачити мене на сторінках, була розмова Юджина Гудзя, вокаліст Гоголь Борделок, так. Із Джимом Джармушем. Там такий формат, що Гоголь грали невеликий концерт, а перед тим була така розмова, і модератором був Джармуш. Я забув, що ти фотку викладав із Джармушем. Так, це, власне, ми там з Гоголями співали, а перед тим була розмова. І Джармуш, він насправді такий, ну, він намагався розібратися, намагається далі розібратися. У нього така ніби позиція цілком адекватна стосовно цієї війни, стосовно України. І він от слухав Гудзя. А Гудзь дуже запеклий, і для нього ця війна, ну це його війна, він розуміє, що це війна проти його батьківщини, і він зараз всюди в Америці намагається про це говорити. Він включився дуже активно у цю діяльність. Це ж от він розуміє, що в нього є своя аудиторія, доволі велика аудиторія, Гоголів слухають. І він намагається використовувати цей свій ресурс для того, щоб якось пояснити українську сторону. І він давай навалювати Джармушу про те, чого американські інтелектуали не знають і не хочуть знати, на що вони заплющують очі. Про те, що Малевич – це український художник, багато інших театральних діячів, діячів кіно, діячів музики теж є українськими авторами. І не треба їх асоціювати з Росією, з Російською імперією, з Радянською імперією. І ну, я бачу, да, що так для Джармуша це було таке певне відкриття. Він не заперечував, тому що він сказав, да, я спробую з цим розібратися. Як ти, до речі, себе відчував ну, поруч з Джармушем? Я так розумію, ти його фанат? Це, ну, я теж фанат, я люблю його фільми. Я до нього підійшов, попросив підписати кілька книжок, які ми теж будемо продавати на аукціоні. Це клас. Теж про волонтерство. Я сказав, що ми в Харкові хочемо підтримати ремонт і побудову бомбосховища для школи мистецтва. Школа мистецтва знаходиться на Салтівці, тобто найбільш постраждалий район. Uh-huh. Це прекрасна, цікава, велика школа мистецтв, де є кіно, заняття, театральні заняття і так далі. Там було кілька сотень учнів до цієї великої війни. І вони хочуть далі навчатися офлайн, тобто, щоб діти приходили і вчилися. І їм потрібно для цього бомбосховище. І ми от, власне, вирішили залучити до цього Джармуша. І буде така історія, що Джармуш буде підтримувати відбудову школи на Салтівці. Жаль, він ну, якось абсолютно до цього нормально поставився. В житті він простий? Він флегматичний, по-моєму, трішки подивований був цими українцями, яких довкола нього було дуже багато. Ну, це була така зустріч, це не була задушевна розмова на 3 години. Зрозумів. Щоб закрити цей блок повністю, банальне питання, але ти як тіктокер зрозумієш. Ага. Як українець, чим українець відрізняється від росіянина? Слухай, я росіяни дуже добре знаю. Знаєш, от варто було почати з цієї великої війни, щоб зрозуміти, що насправді ми їх не розуміємо. А вони нас?
Ну, вони нас і не розуміють, і не сприймають. А ми ж то їх якось нам то здавалося, що ми про Росію знаємо все, тому що ми дивилися російське кіно, слухали російську музику, читали сучасну російську літературу. А виявилося, що це фейки. Що вони абсолютно нічого не пояснюють, що це, знаєш, що це такі просто штучно витворені якісь наративи, які ну, абсолютно не корелюються з реальністю. Такі симулякри, які закладені певні стереотипи, культурні, історичні про саму Росію, які ну, зовсім не співвідносяться з сучасним сьогоднішнім російським суспільством. Тому я то в Росії спілкувався до цієї, ну, до 14 року з ким? З якимись митцями. Ну, а наскільки вони репрезентують, в принципі, російське суспільство? Як виявилося, вони ні наскільки вони репрезентують. Як писав класик марксизму-ленінізму, страшно далекі від народу. Себто виявилося, що я росіян взагалі не знаю, тому сказати, чим ми від них відрізняємося, Бог їх знає. Не знаю. Ми про Хартію так і не поговорили, треба поговорити про Хартію. Давай поговоримо. Розкажи, будь ласка, у нас з тобою спільний знайомий в село Ткожем'яка, він підрозділ цей організував. Який твій взагалі стосунок до цього підрозділу, крім того, що ти придумав назву Хартія? Ну, та прямий, це наше середовище, це наше коло спілкування, це наш підрозділ. Ми всі на нього працюємо, це така улюблена дружина. А ти прям записаний у цей підрозділ? Ну, я з ними поруч весь час. Я поруч з ними весь час. І чим ти займаєшся там? Ну, чим я займаюся? Я займаюся волонтерством. От за минулий тиждень, скільки, 5 чи 6 машин пригнав. Зараз замовимо цілу партію дронів каміказ. Слухай, тут навіть не в кількості, а в тому, що це справді всі мої друзі. І це таке дуже цікаве середовище. Тому що тут, коли почалася повномасштабна війна, в Харкові, на той момент в Харкові було якесь середовище, яке себе позиціонувало як українське патріотичне середовище. Насправді це теж ну, доволі штучна конструкція, доволі умовна конструкція, бо якщо ти виходиш з прапором на вулицю, ну це очевидно свідчить про твої з прапором України, свідчить про твої проукраїнські настрої, але якщо ти з прапором України на вулицю не виходиш, це не означає, що ти проти України. І багато хто намагався зводити там якусь позицію українського Харкова до позиції цих от мітингів, де приходило по 100, 200, 300 людей. І зрозуміло, що в масштабах 1,5 мільйона Харкова це все був... Це не був репрезентативний голос. І зрозуміло, ну для мене було завжди зрозуміло, що це не є всі люди, які, яких можна зарахувати до проукраїнських кіл Харкова. Що ці кола набагато більші, глибші, складніші, і все це можна звести до якихось мітингів і парадів. І так воно і сталося, коли почалася війна, дуже багато харків'ян пішли воювати. Дуже багато. Різні підрозділи. А дуже багато харків'ян почали волонтерити. Це тисячі людей, якщо не десятки тисяч людей. Це ті харків'яни, які там не ходили на мітинги, на виборах голосували доволі специфічно, не ходили на українські концерти, але в них була їхня українська основа, вони були громадянами. Просто слід було дочекатися якогось такого з моменту зламу, щоб це оприявнилося і стало очевидним. І відповідно, це коло, яке довкола Хартії, це наше коло, ми спілкувалися до війни, ми з Сєвою займалися волонтерством. До цього всього ми їздили регулярно на Донбас, підтримували наших хлопців, дівчат, того ж покійного Царства Небесне да Вінчі. Це був наш хороший товариш, я пам'ятаю, ми там і концерти робили, і допомогу привозили, чому тільки Дімі не привозили. Ось. І відповідно, коли почалась повномасштабна війна, Всеволод повернувся із Відня, то він відразу написав, позвонив, каже, давай створювати підрозділ. Я сказав, звичайно, що давай. Ну і спочатку це були якісь розмови, потім це було невелике коло людей, які склали кістяк, потім це вже було ширше коло, потім це була легалізація цього підрозділу, потім було нарощування. І все це супроводжувалося постійно от нашою роботою як волонтерів. Тобто я пам'ятаю, на початках, рік тому, от ми їм завозили все. Взуття, одяг, бронежилети, шоломи, засоби зв'язку, ну, ясна річ, автомобілі, дрони і так далі. Тобто все це триває вже другий рік. Коли ти бачив, ну і бачиш, як орки руйнують твоє місто, чи у тебе не було спокуси ну, взяти в руки зброю? І почати просто так само захищати, такий прямий. Та ну була, звичайно, була спокуса, але час від часу хтось мені говорить, давайте от зараз поїді, зараз бери нам трішки грошей, купи нам ще кілька автомобілів, а потім бери зброю і роби, що хочеш.
Я, ну, слух, тут є, знову ж таки, прагматизм. Це не те, що от я вважаю, що хтось повинен воювати за мене, а я такий хороший і не повинен воювати. Ні, звичайно, все набагато прагматичніше. Я розумію, що в цій війні ми маємо керуватися все-таки принципом максимальної ефективності. Я розумію, що от в цьому статусі, в якому я зараз, я можу зробити трішки більше, ніж коли я буду там. Знову ж таки, повторюся, це звучить, мабуть, доволі неоднозначно. Я розумію, що для когось це може прозвучати доволі цинічно. Хтось каже, що це мій син має копати окоп, а ти сидиш в студії Української правди і не копаєш окоп. І в мене немає чіткої відповіді на те. Я не говорю, чому хтось має, хтось не має. Ну, але так сталося, що от повістки я в руки не отримував, і тому, от поки я її не отримав, я займаюся своєю роботою. Але це не розумієш, що це звучить як виправдання. Останнє про Хартію. Які зараз завдання виконує? Ти знаєш? Знаю, та ми ж тепер бригада. Ми гвардії наступу. Ми 13-та бригада Національної гвардії України. Тобто все, ми не ДФТГ, ми тепер... Тобто ви зараз будете в наступі брати участь? Ми зараз, наскільки я розумію, знову ж таки, я не є командиром і, очевидно, я не маю розписувати за бригаду. Наскільки з того, що я бачу, що йде формування особового складу, йде формування бригади саме як бригади, і це зовсім інші виклики, зовсім інші завдання, це зовсім інший масштаб роботи, тому що одна річ – це підрозділ, який стоїть на Бахмуті, де там кілька сотень людей воює, да? І це одні потреби і одні запити, і зовсім інше, коли це кілька тисяч людей. Тому то ми, наша волонтерська компанія, та? Це ті, хто підтримує Хартію, ну ми просто працюємо зараз трішки активніше, ніж на цьому. Тому що розумію, що зараз треба всього набагато більше. Вибач за такий так само попсовий блок, але я мушу запитати. Є такий кліп, відеокліп, називається «Юність», де ти разом із Христиною Соловій зіграв закохану пару. Так. Запитання, скільки дублів було у цього пристрасного поцілунку? Це доволі швидко знялося. Ну, тому що там хороший режисер, і ми з Христиною, в принципі, розуміли, що я... Про що мова, так? Ну, мається на увазі, як це все має бути в кадрі, вона пояснила, і пісня мені подобається. Тому, ні, це знімалося дуже легко, і це не було цього нічого складного. Наскільки тобі було комфортно на камеру так пристрасно цілуватися? Так у мене ж досвід. Ти пам'ятаєш фільм «Ріка»? Фільм «Кліп «Ріка»? Ні. Ну, ми позаминулого року ще ми зняли кліп «Ріка», там теж була така лірична історія головного героя, головної героїні, там теж були пристрасні поцілунки. Ну, слухай, ну ти ж доросла людина. Так. Ні, я то доросла людина, але я не знаю, я би знітився, напевно, так. Ну, бачиш, коли це супроводжує любов до мистецтва і української музики, то знічення відступає. Я, до речі, зараз після розмови з тобою, от прямо зараз звідси, поїду до зйомки кліпу «Сестер Тельнюк». Знову. Дядя, послухай, ну не питай. Нехай, давай, без цього, а без спойлерів. Я не знаю, коли вийде це інтерв'ю, і не знаю, коли вийде кліп, але я дуже люблю сестер Галю Лесі. Вони кілька пісень написали на мої слова. І ось зараз вони звернулись, попросили знятися в кліпі, і насправді це цікаво. Якщо говорити серйозно, без наших натяків, жартів і пліток в соцмережах, а говорити серйозно, ну це цікава робота. Мені насправді в кадрі цікаво з'являтися, повертатись до роботи Христини. Мені ця робота справді дуже подобається. Я ще чув цю роботу в Демці. І я зрозумів, що це дуже хороша робота. А ти гроші отримав за це? За цей кліп? Та ні, звичайно, ти що? Ну що, я з друзів не беру. По бартеру? Ні, ти що, я з друзів гроші не беру. Ну, це ж цілком природно і нормально десь брати участь в таких проєктах, десь виступати, підтримати когось, зніматися, записуватися безкоштовно. Ми ж митці, українські митці не настільки меркантильні, як комусь здається. Ви взагалі волонтери. Так, передусім. Хочу поставити вже останнє запитання. Якщо можна, я буду ставити коротко, ти коротко відповідаєш. Mm-hmm. В певному сенсі це бліц. Андрухович чи Забужко? Андрухович. Чому? Ну, я Юрка більш відчуваю, і він більш мій автор. Тобто це суто суб'єктивно. Тут розумієш, просто давай буде не бліц, давай спробую пояснити. Тому що, давай. Знову ж таки, я так відповів, що ця розмова так чи інакше звучить таким чином, що я проти Забужко. Я не проти Забужко, але... Це про суб'єктивність чи сприйняття літератури. Для мене суб'єктивно Андрухович мій автор, Оксана Стефанівна менш моя авторка. Добре. Зеленський чи Порошенко? Порошенко. Те саме, що з Андруховичем. У вас давня історія. Я вже не залажу тут.
точки зору текстів, хто крутіший? Хливнюк чи Вакарчук? Та ти бачиш, там якраз ні то, ні інше для мене не текстовики, а скоріше все-таки інструмент, все-таки мелодисти. Ох, як ти викрутився! Мелодисти. Я щойно, мене, знаєш, хто до тебе привіз? Мене привіз менеджер бумбоксів. Угу. Я записував там якесь теж от привітання, в нас же із Андрієм вийшов в трек. Так, так, хороший трек. Правда, трек, тобто не правда хороший, а правда називається він. І правда хороший, я і правда називається. Я зараз поясню просто, чому я сказав про мелодистів. Я свого часу написав вірш, виклав його в Фейсбук і отримав повідомлення від Андрія, тобто аудіоповідомлення, де він наспівав цей текст. Ми з ним почали працювати. Він там щось від себе додав, я щось від себе ще переписував, дописував. І в результаті вийшов ось такий, такий трек. І так само ми працювали із Славою. Я йому запропонував, у мене був текст, кажу, давай спробуємо. І він теж щось там щось трішки поправив, щось прибрав, щось додав, якась там була репова вставка. І от мені з ними найкомфортніше працювати саме в такому форматі, коли вони беруть мої тексти, а музика їхня. І останнє. Щастя не оминеш? Щастя не оминеш. В жодному разі. Дякую. До здоров'я.